Мета Соренсен вже не тішиться життю у своїй двокімнатній квартирі. 6 років тому вона взяла кредит на придбання житла. Квартира розміром у 40 квадратів обійшлася у 200 тисяч євро. Мета була тоді студенткою і взагалі не мала доходів. Утім, кредит вона отримала з легкістю. Сьогодні ж ціни на нерухомість впали, а квартира подешевшала на 60 тисяч євро. Покупців нерухомості годі знайти. Експерти називають цей стан технічною платонеспроможністю. Мети та її чоловік не мають засобів для повернення кредиту. Думаю, нам дуже не пощастило. Ця квартира обійшлась нам занадто дорого. Замість того, щоб нас попередити, порадити перечекати з рік, два, нам говорили, що, мовляв, можете сміливо купувати житло. Від технічної неплатоспроможності потерпають у Данії сотні тисяч сімей. І подразником став кредитний бум, коли банки видавали позики, пропонуючи в перші 10 років повертати лише відсотки за кредитами. Минуло 10 років, і для багатьох настав час повертати і самі кредити. Таким чином, Данія стала країною з одними з найвищих у Європейському Союзі боргів на душу населення. Економічні експерти вже забили на сполох. Борги приватного сектора можуть потягти на дно, і цілий банківський сектор, застерігають економісти. Якщо це станеться, подальший сценарій виглядатиме доволі похмуро. Це може вдарити по кон'юнктурі, а отже і по економічному зростанню. Маючи високі борги, люди намагаються менше купувати і більше заощаджувати. Зрештою, це може зашкодити економічному зростанню. Тим часом кредитна політика банків стала тепер дуже обережною. 53 кредитні інститути країни вже збанкрутували, адже чимало громадян не в стані повертати кредити. Мортен Брун-Петерсен консультує тих, хто загрузнув у боргах. Він переконує, що з боргової ями з часом можна видертися, але за умови, що боржник матиме працю, а відсотки за кредитами не зростатимуть. Криза ще не минула. 2017 року нас очікує ще одна хвиля повернення кредитів від людей, які поки повертають тільки відсотки за ними. А це збільшить їхні місячні видатки у 5 разів. Тим часом Мете Соренсен сподівається, що все ж зможе якось повернути кредит за свою скромну двушку. Проте життя у боргах може розтягнутися на десятки років.